Задля популяризації здорового способу життя та з метою пропаганди збереження чистого довкілля, управління культури Хустської міської ради організувало для студентства благодійну акцію, до якої залучили учнів двох освітніх закладів. Сьогодні разом з молоддю, саме студентами наших двох навчальних закладів нашого міста, ми організували такий похід на Замкову гору, який поєднав в собі елементи і прибирання, і напрямки сформування культури здорового способу життя. Тобто діти піднялися, молоді хлопці, дівчата разом з нами на Замкову гору. Такі напрямки вони об'єднують людей – спорт і екологія. Тому що дуже добре проживати в місті, де здорові люди і місто чисте. У епоху діджиталізації молодь веде малорухливий спосіб життя. Тому однією з провідних ідей руханки було показати молодим хлопцям та дівчатам, що спорт – це не лише корисно, але й цікаво. Сьогодні ми вперше провели такий захід в цьому році. Ми надалі будемо такі заходи проводити, щоб спорт – це стало їхнім життям. Тренери демонстрували студентам фізичні вправи, які щодня можна виконувати вдома та тримати своє тіло в тонусі. Одну ножку виставляємо вперед, другу назад, руки на пояс, перестрибуємо з ножки на ножку, виставляємо одну назад, руку вперед. Перестрибуємо, да, вперед, другу назад. Учасники отримали купу позитивних емоцій, надихнулись займатися спортом, кажуть, що рух – це життя. Мені дуже сподобалося, я би хотіла, щоб таке часто ми проводилося. І наша молодь якось більше до того постійно звикала, а не лише куріння і щось таке. Це наша природа, ми тут живемо, і чим гарнішою вона буде, тим нам буде краще. На мою думку, потрібно поширювати здоровий спосіб життя. В майбутньому такі заходи планують зробити систематичними, адже у молоді намагаються виховати свідомих громадян європейської країни. Сьогоднішній захід показав нам, що молоді потрібно займатися спортом, нам потрібно пропагувати культуру здорового способу життя. Діти і студенти взагалі було б добре, щоб займалися, були здорові, тому що здорові діти – це сильна країна, тому що це наше майбутнє, і було б добре з таких ранніх років формувати любов до чистоти, до порядку і до здорового способу життя. Опісля активностей студенти рушили очищувати від сміття Замкову гору. Молоді люди кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Щоб молодь розвивалася, щоб показували, що суспільство змінюється і потрібно щось міняти, тому що якщо ми будемо забруднювати навколишнє середовище, то не приведе ні до чого доброго. По завершенні заходу, як результат, задоволені діти та чисті узбіччя.